Сьогодні тільки один з багатьох. Багатьох днів, які ще попереду. Але, можливо, всі ці майбутні дні залежать від того, що ти зробиш сьогодні. Так свого часу казав відомий письменник Ернест Хемінгуей. Так, для того, щоб і цей недільний день, 18 вересня, і всі наступні були для вас неймовірно вдалими та позитивними, їх варто зустрічати у компанії «Ранку по-київськи». Наша команда, як завжди, підготувала для вас багато різноманітних цікавинок та сюрпризів. І у наступні півтори години ви дізнаєтесь про таке. Мистецтво декупажу, про спеціальні техніки та специфіку створення поговоримо із майстриною-декоратором Оленою Болтіною. Австралійський побратим української трембіти. Що таке діджеріду? Яку музику на ньому виконують? І чи складно навчитися грати на дивоінструменті? Про все це дізнаємося від музиканта Дмитра Матюхіна. За прямі включення у нас сьогодні відповідає Іванка Слободянюк. Вона вже вирушила на локацію і незабаром розповість про погоду у столиці, сімейний день надзвичайних ситуацій та як у Києві сьогодні виявлятимуть свою любов до татусів. Із ексклюзивних сюжетів наших журналістів ви дізнаєтеся про постать видатного філософа, історика та літературознавця Валентина Асмуса. А ще корисні поради про те, як доглядати за котами та рецепт смачних і корисних морков'яних оладок. Буде неодмінно цікаво, а просто зараз зустрічайте у цій студії Юлію Боднар. Вона вже готова поділитися з вами добіркою найсвіжішої інформації. Ми ж з Владом зичимо вам доброго ранку і стартуємо у бадьорий недільний ефір. Доброго ранку. Про найактуальніші події минулої доби та сьогодення ви традиційно дізнаєтеся першими. Ну і почнемо із подій на фронті. За минулу добу російсько-окупаційні війська 26 разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. Зокрема, на Донецькому напрямку зафіксовано 12 порушень режиму тиші. Обстріли з боку противника із мінометів 120-го калібру, гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї відбулися в районі Авдіївки. А по Верхньоторецькому та Новгородському бойовики стріляли з гранатометів та стрілецької зброї. Окрім того, ворог застосовував міномет 82-го калібру та зенітну установку. Незважаючи на провокації, Збройні сили України неухильно дотримуються Мінських угод, наголошують у штабі АТО. Двох українців звільнено з полону бойовиків. Вдалося повернути на українську територію тяжко пораненого цивільного Володимира Жемчугова, в якого ампутовані руки. До всього у полоні чоловік втратив зір. Визволено і представника місії ООН Юрія Супруна, який є колишнім співробітником СБУ. Обидвом звільненим нададуть належну медичну допомогу. Президент Петро Порошенко доручив представнику України в тристоронній контактній групі Ірині Гращенко продовжити роботу щодо звільнення 45 заручників, місце знаходження яких відомо. Це стосується й інших полонених, пошук яких триває. Гібридна війна у школі. Діти змушені вчити російську мову за підручником, де прославляють агресора. Батьки здивовані, як такі посібники взагалі могли затвердити у Міністерстві освіти. За документами, цей підручник надійшов ще 13-го року, кажуть у школі. Жодної альтернативи Міністерство освіти не надало. У МОН зауважили, вочевидь, батьки отримали старий наклад посібника. А от пояснити, яким чином посібник залишився у школі, у Міністерстві не змогли. Запевняють, 2014-го після закликів громадськості провокаційні вправи та тести відреагували або й зовсім вилучили. Всі підручники у Міністерстві освіти й науки обіцяють змінити 2018 року, бо саме тоді почне діяти нова навчальна програма. Зараз буде готуватися новий державний стандарт, нові програми до цього стандарту. І, звісно, автори підручника візьмуть до уваги і зроблять інший підручник, щоб уникати таких недоречностей. Усі пологові будинки і дитячі поліклініки отримали вакцину БЦЖ. У медзакладах столиці уже розпочали робити протитуберкульозні щеплення малюкам. До лікарень надійшло на 20% більше препарату, аніж потрібно. Це дозволить зробити резерв на початок наступного року. У департаменті охорони здоров'я закликають батьків не створювати черг і відвідувати медзаклади за особистим календарем щеплень. Адже вакцини вистачить для усіх дітей. До
довгоочікувана вакцина БЦЖ для профілактики туберкульозу є в достатній кількості. Я кажу про свій Дарницький район, в Дарницькому районі, наскільки я й володію інформацією, всіх закладах, центрах первинної допомоги міста Києва. Всі, хто нуждається в даній прививці, всі її отримають, я думаю, в течені там неділі-двох все буде залежати від того, від удобства для пацієнтів в першу чергу. У Києві днями зареєстровано тисячне об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Про це повідомив заступник голови КМДА Петро Пантелеєв. Загалом від початку року у столиці з'явилося 227 ОСББ. Найбільше їх у Дарницькому районі – 50 будинків. На другому місці – Святошинський. Тут з цьогоріч створено 33 об'єднання. Також у столиці зареєстровано 911 житлово-будівельних кооперативів. За словами Петра Пантелеєва, сьогодні ОСББ є найбільш оптимальною моделлю управління будинком, і місто всіляко сприяє їх створенню. У столиці з'явилась нова пішохідна зона. Бесарабський проїзд звільнили від автівок, щоправда, не назавжди, а на ці вихідні. Проєкт втілили у рамках Європейського тижня мобільності. Замість машин на Бесарабському проїзді – велоактивності, майстер-класи для дітлахів, а також обговорення розвитку міста. На дорозі розмістили карту, де кожен може запропонувати свої рішення для столиці. Асоціація велосипедистів Києва, які є співкоординаторами акції, проводять велошколу. Організатори організували і безкоштовний велопрокат. Бесарабський проїзд, він не виконує значної функції в транспортній системі. Є аналогічний проїзд через вулицю Скоропадського. І на сьогодні, власне, Бесарабська площа є однією з найбільш проблемних як в контексті заторів, так і в контексті екологічної ситуації. Загальносвітовий досвід боротьби з такими ситуаціями – це є влаштування якраз пішохідних зон. У столиці сьогодні через завершальні ремонтні роботи на проспекті Перемоги передбачаються зміни в русі наземного транспорту. Як повідомили у прес-службі КМДА, тимчасово змінюються маршрути кількох тролейбусів. Номер 5 курсуватиме у бік центру до станції метро Шулявська, а 8, 9 та 17 – до Повітрофлотського шляхопроводу. Натомість, щоб забезпечити належні пасажирські перевезення, організують тимчасовий автобусний маршрут номер 5ТР від Шулявської до площі Льва Толстого. Більш докладну інформацію щодо розкладу руху тролейбусів можна знайти на сайті «Київпастрансу». І також сьогодні деякі станції столичної підземки закриють на вхід та вихід. Відтак, через проведення футбольного матчу між командами «Динамо Київ» та «Зоря Луганськ» обмежать роботу станції метро «Олімпійська», «Палац спорту» та площа Льва Толстого. Отже, після закінчення гри станція «Олімпійська» буде закрита на вхід і вихід, «Палац спорту» – на вихід, а площа Льва Толстого – на вхід. Сильні, впевнені, надійні. У Києві стартував 7-й чемпіонат світу з багатоборства тілоохоронців. Взяти в ньому участь приїхало 19 команд із 7 країн світу. Це кращі фахівці своєї справи, бо пройшли жорсткий відбір у себе на батьківщині, переконують організатори змагань. Для тілоохоронця головне вміти передбачити потенційні небезпеки для клієнта, зазначають експерти. Ну і, звісно, захистити його в будь-якій ситуації. Це досягається щоденними виснажливими тренуваннями. Попри те, що чоловіки фізично сильніші, жінок-бодігардів охочіше наймають представниці прекрасної статі. Бо є місця, куди вхід чоловікам суворо заборонено. Окрім того, в тендітній дівчині мало хто запідозрить жорсткого охоронця. Когда идешь в гражданской одежде с охраняемым, ну ты можешь как родственница, как подруга, как знакомая. И на тебя просто не обращают внимания. Ребят сразу же останавливают. Некоторые места охрану не хотят допускать. Вот. А на девочек просто не обращают внимания. Поэтому можно свободно заходить в любые места. Это намного выгоднее. Когда мы начали 19 лет назад выходить так у люди, как говорят, да? Кажуть, то ви що, ви ж секрети розкажете, всі таємниці покажете. А ми кажемо, ми покажемо, скільки таємниць, щоб налякати отого терориста, щоб він і близько не підходив. А в нас ще багато є таємниць в своїй професії. У столиці
вулиці розпочався міжнародний фестиваль сучасного мистецтва «Гоголь Фест». Один із наймасштабніших культурних заходів року, зібрав сотні митців із багатьох країн світу. На арт-форумі представлено усі напрямки мистецтва. Зокрема, продемонструють зо два десятки театральних вистав на кількох сценах. Глядачам презентували масштабну програму скульптур та картин. Їх розмістили і у павільйонах, і вздовж алей. Також у рамках фестивалю працює наймасштабніший в Україні кураж-базар. Це ярмарок, де можна продати старий одяг. До речі, організатори цьогорічного форуму намагалися відшукати незвичні локації для проведення вистав та концертів. Відтак, музична програма відбуватиметься під землею. Гоголь-фест триватиме до 25 вересня. У нас удивительна хореографічна програма. Взагалі, там і іспанський хореограф, і ізраїльський, і швейцарський. Тобто є що подивитися. Удивительна історія з новою академічною музикою. Потому что сам по себе, ну, и программа очень вкусная, ну, и локация, потому что это будет происходить в бункере. Дуже цікаво, гарна музика, цікава вистава. Несподівано. Як завжди. Довольно такое креативное, я бы сказала. Есть на что посмотреть. Я не жалею, что пришла. Всем рекомендую обязательно. 117 медалей – такий підсумок Паралімпіади для збірної України. У ній взяли участь 165 наших спортсменів, які перевершили досягнення минулих ігор. У Лондоні 2012-го українська команда виграла 84 нагороди. Отож, наші паралімпійці везуть додому 41 золоту, 37 срібних та 39 бронзових медалей. Підсумкову нагороду нашій команді принесла чоловіча збірна з плавання, яка в естафеті взяла срібло. Сьогодні відбудеться офіційне закриття паралімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро. А 22 вересня наші спортсмени повернуться додому. У мене це все. З новин станом на цю годину. Більше не пропустіть рівно о 9:00. Тоді побачимось. Ну а далі передаю слово Насті та Владу. Вони готові ділитися цікавим та корисним. Юлічко, доброго ранку тобі. Доброго ранку. Дякуємо за добірку свіжих новин. О 9:00 чекаємо від тебе на також. І затримувати довго не будемо. Побачимось. Ну, ми з Владом розпочинаємо наш бадьорий ефір неділі, 18 вересня. Радимо вам залишатися з нами, адже наша команда підготувала для вас багато цікавинок. Зокрема, вже наприкінці цієї години будемо розігрувати справжній витвір мистецтва, декорований у техніці декупаж. Тому не перемикайте і будьте з нами. Насте, пам'ятаєш, в дитинстві була така загадка, що, мовляв, дідусь має спочатку з одного берега на інший перевезти козу, капусту і... Вовка. Ось ти її одразу розгадала? Ні, не одразу. Я її знайшла в дитячому журналі, прочитала. Мабуть, списала ледь не увесь зошит цими всякими можливими варіантами, але врешті відповідь таки знайшла. Як? Зараз я не пригадую, та якби пригадувала, це, мабуть, було б довго розповідати, але я знаю, як перевозив свій багаж не дідусь з вовком, капустою і козою, а як перевозили двох овечок, і зараз тобі про це покажу відео. Отже, у відеоролику мешканець міста Баргдар, що в Ефіопії, одночасно перевозить двох дорослих овечок на велосипеді. Куди прямує юнак і з якою метою, для користувачів мережі залишається таємницею, як і те, чим завершилася така велопрогулянка. У ранку по київській таємниці від вас немає, тому далі вже традиційна добірка свіжої та актуальної інформації. Отже, 10 рятувальників нагородив почесними державними нагородами президент Петро Порошенко з нагоди професійного свята. Серед відзначених героїв – командир загону аварійно-рятувальних робіт державного підприємства «Мобільний рятувальний центр ДСНС України» Сергій Северенчук. Під його керівництвом з-під обстрілу градів на Донбасі вивезено 1000 мирних мешканців. Серед них 250 дітей, 16 інвалідів. Окрім нагород та медалей, Петро Порошенко вручив рятувальникам ключі від омріяних квартир, зауважили у прес-службі президента. 8 мільйонів євро зібрала європейська спільнота для українців, які постраждали внаслідок бойових дій на Донбасі. Збір благодійної допомоги ініціював півроку тому Папа Римський Франциск. Ці кошти спрямують на закупівлю їжі, одягу та ліків для переселенців, які покинули свої будинки, а також жителів так званої сірої зони біля лінії зіткнень, насамперед дітям та літнім людям. У розподіл гуманітарної допомоги будуть задіяні представники католицької церкви, а також доброчинні організації.
Мустафу Джемілєва, одного з лідерів кримських татар, номіновано на премію Сахарова. Цю престижну відзнаку у галузі свободи думки заснував Європарламент. У пояснювальній записці прес-служби Європейського законодавчого органу зазначається, що Мустафа Джемілєв бореться за права людини та національних меншин понад півстоліття. У віці 6 років його разом з родиною депортували в Центральну Азію. І лише через 45 років Мустафа Джемілєв зміг повернутися на батьківщину, наголошується в документі. Ім'я володаря премії Сахарова стане відомо 6 жовтня. Мустафа Джемілєв є одним з 4 номінантів. У музеї історії міста Києва експонується виставка «Бабин Яр. Пам'ять на тлі історії», присвячена 75-м роковинам трагедії Бабиного Яру. На відкритті виставки міністр культури Євген Нищук наголосив на важливості подібних заходів, адже тривалий час масштаби трагедії замовчувалися, і лише нещодавно українці почали дізнаватися про страшні подробиці масового розстрілу євреїв. Тож сучасне покоління має унікальний шанс змінити ставлення до цього сакрального місця, зауважив Євген Нищук. Виставка «Бабин Яр. Пам'ять на тлі історії» триватиме до 27 листопада, інформує прес-служба уряду. В Україні почалися зйомки 3 повнометражних фільмів. «Брама» режисера Володимира Тихого, «Коли падають дерева» Марисі Нікітюк та «Троє» Івана Кравчишина. Як повідомили прес-службі Державного агентства України з питань кіно, ці стрічки експерти обрали під час конкурсного відбору, який проводило Держкіно. Планується, що всі 3 українські фільми вийдуть на широкі екрани восени 2017-го. Традиційно в ефірі «Ранку по-київськи» рубрика «Курс валют». Час повідомити вам про коливання курсу гривні та співвідношення зі світовими валютами. Отже, згідно з офіційним курсом НБУ, 1 долар коштує 25 гривень і 90 копійок, євро – 29 гривень і 7 копійок, а російський рубль – 39 копійок. Готівковий курс банків виглядає наступним чином. Американський долар – купівля 25 гривень 57 копійок. Продаж – 26 гривень і 2 копійки. Єврокупівля – 28,55. Продаж – 29 гривень 22 копійки. Російський рубль – купівля – 38 копійок, 40 – продаж. Інформацію надано фінансовим інтернет-порталом finance.ua. На 15-х паралімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро сьогодні останній змагальний день. Традиційно очолює турнірну таблицю Китай – 237 нагород. Далі збірна Великобританії – 147 медалей. І замикає тріо найсильніших команд світу – Україна. У скарбниці наших спортсменів – 40 золотих, 37 срібних та 39 бронзових медалей. Загалом наші паралімпійці здобули 117 нагород, що є абсолютним рекордом для наших атлетів. До речі, сьогодні будуть розіграні ще 2 комплекти медалей, втім українці за них не боротися. А ось атлети зі Сполучених Штатів, здобувши 2 золота, можуть потіснити наших паралімпійців з 3-го місця в загальнокомандному заліку. Ну, власне, будемо сподіватися, що ми так і залишимося в трійці, а паралімпіада стане історичною. Отже, на календарі у нас сьогодні 18 вересня, і нині вшановується пам'ять преподобного Афанасія Брестського. Погоду цього дня наші пращури визначали за горобиною. Якщо в лісі її багато, осінь буде дощовою, мало – сухою. Якщо ж листя на горобині пожовтло рано, осінь та зима будуть ранніми і холодними. А ще саме цього дня, 1909 року, було встановлено температурний рекорд. Тоді повітря прогрілося майже до 29 градусів. А ось мінімальні показники метеорологи зафіксували 1958-го. Ртутний стовпчик тоді піднявся до позначки плюс 1. Яка ж нині ситуація з погодою столиці, нам вже готова розповісти Іванка Слободянюк. Вона на прямому зв'язку зі студією. Іванко, привіт! Отже, розповідай, які твої враження від погоди? Доброго раночку, студіо. Доброго ранку, любі глядачі. Мої враження сьогодні дуже холодні, тому що я змерзла вночі, і коли їхала на роботу, то було вже дуже холодно. Тому я раджу усім вже просто скласти теплі літні речі кудись далеко і дістати теплі куртки, светри, тому що вони не завадять. Тому що сьогодні зранку було десь приблизно 7 градусів, і це вже прохолодно, воно дуже відчувається.
Отож, вдягайтеся тепло, чесно, ви не пожалкуєте. Як ви бачите, я також вже у теплій курці, вже не ходжу у легесенькій сукні. І хочу вам просто порадити, що, знаєте, погоду потрібно не дивитися в інтернеті, її потрібно відчувати. І якщо ви знайдете гармонію у собі, якщо ви зможете відчувати цю гармонію у природі, то тоді люба погода, вона вам буде до вподоби. Просто їдьте на роботу і посміхайтеся, відчувайте цей гарний настрій, ловіть ці позитивні емоції, слухайте дуже просто круту і веселу музику. І не звертайте увагу на те, що люди можуть вас якось не розуміти. Танцюйте, співайте, коли їдете на роботу. І тоді, незалежно від будь-якої погоди, у вас завжди буде гарний настрій. Студія. Іванко, дякуємо тобі за те, що подарувала нам гарний настрій. Я ж нагадаю, що це була наша Іванка Слободянюк з інформацією про погоду у столиці станом на цю мить, якою ж буде синоптична ситуація упродовж дня і по всій території України. Про це розповім вам просто зараз. Отже, сьогодні на більшій частині території України, окрім західних і південних областей, синоптики прогнозують сонячну погоду без опадів. На заході очікуються дощі з грозами, температура повітря в день прогріється до 25, вночі до 15. У північних регіонах нашої держави опадів не передбачається, стовпчик термометра в день сягне позначки плюс 18, вночі плюс 6. Що ж стосується сходу, тут також безхмарна і суха погода, в день повітря прогріється до 18, вночі до плюс 10. І тепер про погоду на півдні. Там таки можливі дощі з грозами, денна температура повітря складе плюс 25 градусів, а ось нічна становитиме плюс 15. Ну і нарешті про погоду у Києві. Сьогодні вона потішить нас теплими і сонячними променями. В день ртутний стовпчик покаже плюс 20, вночі плюс 15. Австралієць створює знімки в людських очах. Фотограф Пітер Адамс Шон робить незвичайні весільні фотографії. У його світлинах наречений та наречена відображені у віддзеркаленні. Часто Пітер знімає віддзеркалення очей. У 2011 році автор вперше спробував техніку такого знімка. І згодом вона стала його головною фішкою. Про те ж, які головні фішки цих вихідних, куди варто завітати і що побачити, про все це далі у нашій культурній столиці. У магазині «Буква», що розташовується у торговельно-розважальному комплексі «Дрімтаун», відбудеться презентація книжок Федеріка Бакбедера за участю автора. Зокрема, на зустрічі будуть представлені такі видання «99 франків», «Кохання живе 3 роки», «Бесіди», «Нащадка епохи» та «Уна і Селінджер». Початок о 12-й, вхід вільний. Гогольфест для своїх відвідувачів нині пропонує оперу «Цирк Вавилон». Вистава – це історія народження та смерті метафоричної башти. Біблійна легенда про конфлікт людини і Бога спроєктована на урбаністичну трагедію сучасного суспільства, сповненого апокаліптичних передчуттів. Змішування мов та народження народів передає мікс контрастних музичних стилів. Авангард і рок, тріп-хоп та шаманський фольклор поєднуються із сонорними інтерлюдіями та алюзіями на романтичну і барокову оперу. Початок вистави о 19-й, вартість квитків 200 гривень. На арт-заводі платформа о 18-й стартує «Кураж-базар» Night Market. Запрошую всіх столичних школярів і любителів походити по магазинах. Зранку і до пізньої ночі на вас чекає море речей, новинки від українських дизайнерів, зона «Recycle Upcycle», а також розваги, діджеї та кураж. Вартість вхідних квитків від 80 гривень. J13 Project Studio пропонує насолодитися різноманітними смаколиками, адже там пройде фестиваль капкейків. У програмі заходу – виставка кондитерських виробів, фахові конкурси, церемонія нагородження найкращих спеціалістів, дитячі майстер-класи з розпису печива. Початок об 11-й, вартість участі 50 гривень для дорослих, дітям безкоштовно. Сад бажань на ВДНГ запрошує на пікнік київських інстаграмерів. Для участі в заході з собою необхідно принести гарну їжу, прийти в яскравому образі із пледом, кошиком і іншими атрибутами пікніка. Відтак, гості зможуть зробити багато гарних світлин та поспілкуватися з однодумцями. Триватиме фотосет з 14 до 17, вхід вільний. За адресою вулиця Велика Васильківська, 100, відбудеться Київ Флауер Маркет. На заході будуть продавати букети, квіткові композиції, горщикові рослини, предмети дизайну та інші товари. Формат ярмарки передбачає не тільки можливість придбати щось красиве і корисне, але й просто приємно провести час. Музичний настрій будуть створювати діджеї, а вуличні музиканти додадуть нотки джазу цього дня. І ще буде представлена дитяча зона, спортивні активності і нон-стоп майстер-класи від майстрів –
квіткової справи. Початок о 10-й, вхід вільний. Фестиваль бойових мистецтв нині триватиме у парку Феофанія. Захід орієнтований на спортивних людей, а також ставить за мету допомогти молоді у виборі спортивного захоплення та пошуку себе в житті. Якщо ваша дитина або навіть ви бажаєте присвятити себе бойовому мистецтву, але ніяк не можете визначитись, приходьте на фестиваль. У програмі будуть виступи представників найрізноманітніших видів єдиноборств. Початок фестивалю о 10-й, вартість квитків 5 гривень дитячий, 10 дорослий. У парку «Київська Русь» відбудеться наймасштабніший фестиваль лицарських боїв в Україні «Зов героїв». Понад 300 найкращих бійців з України, Білорусі, Франції, Данії, Ізраїлю та інших країн вийдуть на поле битви і проведуть повноконтактні бої в лицарських обладунках із середньовічною зброєю. Початок активностей о 13-й, вартість квитків від 50 гривень. Художниця перетворює страви з авокадо на витвори мистецтва. Викладені спіраллю та трояндами, ці фрукти стають головним інгредієнтом її рецептів, адже вони смачні, здорові та дуже фотогенічні. Сторінка мисткині в Інстаграм має понад 73 тисячі підписників. Жінка навіть видала власну книгу під назвою, як ви вже здогадалися, «Авокадо». Справжнім шедевром можуть стати страви не лише з екзотичного авокадо, а й з нашої рідної української моркви. І ми доведемо вам це в наступному сюжеті. Увага на екран. Доброе утро! Сегодня мы готовим морковные оладьи. Для этого нам понадобится 2 моркови, 30 грамм изюма, 30 грамм сахара, 1 яйцо, 30 грамм муки и 1 грамм корицы. Для того, чтобы приготовить оладьи, нам надо морковь натереть на терке. Самое главное, чтобы терка была мелкая, для того, чтобы они были нежные. Для того, чтобы наши оладьи прожарились и не растекались на сковороде, обязательно морковь надо отжать. Дальше мы добавляем все ингредиенты. Яйцо мы добавляем не все, а только желток. Хорошо перемешиваем до однородной массы. Делим массу на столько частей, насколько вам захочется. Формируем шарики. Для того, чтобы наши оладушки не пристали, нам нужно разогреть хорошо сковородку. Жарим наши оладьи на растительном масле. Для того, чтобы оладьи прожарились, их надо накрыть крышкой. Переворачиваем. И снова накрываем крышкой. Жарим оладьи приблизительно минут 7-8. Ну вот, наши оладьи готовы, и мы можем их подавать. Я, например, подаю со сметаной. А вы можете их есть со всем чем угодно – джемом, вареньем. Приятного вам аппетита и доброго утра! Традиційно у нашій рубриці «Відомі кияни» ми розповідаємо про тих, хто прославив наше місто і нашу країну на увесь світ. І цього разу йтиметься про людину, без якої неможливо уявити українську філософію. Це Валентин Фердинандович Асмус. Про глибинне пізнання світу він замислювався ще в юнацькі роки. Відтак захоплено читав праці Канта, Гегеля, Шопенгауера. Грунтовною ж з філософією Валентина Асмуса познайомили викладачі Київського університету Зіньківський та Гіляров, для яких по праву вважають світочами вітчизняної інтелектуальної думки. Усе своє життя Валентин Фердинандович присвятив філософії і недаремно, адже його працями донині зачитуються і в Європі, і за океаном. У чому ж полягає унікальність українського філософа? Про це дивіться далі. Валентин Фернандович Асмус народився 30 грудня 1894 року в Києві в родині службовця. Закінчив Київське реальне училище, згодом відділення філософії та російської словесності Київського університету. Після закінчення університету викладав філософію та естетику у вищих навчальних закладах Києва. Лекції Асмуса відрізнялися бездоганною літературною майстерністю, точністю і нестандартністю образів. Особливою довершеністю вирізнялися лекції з історії філософії, практично
за всіма її розділами. Після жовтневого перевороту безпартійного представника старої школи не завжди допускали до читання історико-філософських курсів. Тому паралельно з цим Асмус інтенсивно займався логікою та методологією наукового пізнання, історією і теорією естетики, дисциплінами, в яких партійний контроль був менш пильний. Через аудиторію Асмуса пройшли сотні і тисячі слухачів, які завжди із вдячністю згадували лекції професора. Його запам'ятали як уважну, доброзичливу і високоінтелігентну людину. Науково-дослідницька діяльність вченого була вельми багатогранною, майже енциклопедичною. Він написав один із перших в СРСР підручників з логіки. Помер Валентин Фернандович 4 червня 1975 року в Москві. Там і похований. Імператорський пінгвін – один з найкрасивіших птахів на землі, однак вирізняється він серед пернатих не лише своїм ошатним виглядом, а й поведінкою неабиякої шляхетності. Так, скажімо, коли самка пінгвіна зносить яйце, то пінгвін-самець не дозволяє йому ні на мить торкнутися криги, бо воно може переохолодитися, і це знижує ймовірність появи пінгвінят. Птах тримає яйце на нозі під животом до 2 місяців. Він не відволікається ні на хвильку від свого батьківського обов'язку, демонструючи неймовірну витривалість і часто відмовляючись від їжі. Ось такі бувають віддані батьки серед птахів. У людей же стосунки між дітьми і татусями не менш міцні та ніжні. І сьогодні у Всенародний день батька усі, хто хоче подумки або вголос подякувати своєму тату, запрошують на флешмоб, присвячений Дню батька. А ось де і коли він відбуватиметься, вже знає наша Іванка Слободянюк і готова детальніше про це розповісти. Іванко, доброго ранку, раді тебе вітати. Отже, розповідай, де, власне, відбуватиметься захід і що в програмі сьогодні? І знову доброго, бадьорого ранку, студія. Доброго ранку, любі глядачі. Я зараз знаходжуся на вулиці Хрещатик, 22. І саме сьогодні тут будуть святкувати День батька. Я просто хочу, щоб ви всі привітали своїх татусів, підійшли, поцілували їх і сказали, як сильно ви їх любите. А якщо у вас немає змоги просто до них підійти, то будь ласка, зателефонуйте до них. Вони будуть такі щасливі, коли почують ваш голос і коли почують ваші привітання. Знаєте, батьком стати дуже легко, але бути ним важко. І дякую тобі, тато, що ти є для мене гідним батьком. Я тебе дуже сильно люблю. А зараз же перед мною знаходиться один із організаторів свята, який сьогодні буде відбуватися на вулиці Хрещатик, 22, Марченко Олександр, який більш детальніше розповість, які заходи тут будуть відбуватися, як будуть святкувати День батька та о котрій годині. Доброго ранку, пане Олександр, зі святом вас. Доброго ранку, вас також. Я також хочу привітати всіх із Днем батька. І хочу сказати, що сьогодні у киян є особлива можливість привітати батька не просто за столом, по телефону, а взяти разом з ним прийти сюди на Хрещатик. Хрещатик 22, це біля головного штампу, буде організований концерт чистосів. Також більше ніж 12 організацій запропонують свої такі організовані заходи, такі як різні конкурси, естафети, вікторини. Тобто кожен батько із своєю родиною, із своїми дітьми, дружиною може прийняти в цьому участь, вигравати дуже багато різноманітних цікавих призів. І найулюбленіший конкурс, який для всіх татусів сьогодні пропонується, це суперкат. Тобто можна сьогодні показати кожному чоловікові, який він сильний, і прийняти участь в тому, щоб перетягувати автомобіль на 30 метрів, хто скоріше, хто сильніше. І ще у нас є такий цвяшок, ми кажемо, в нашій програмі. Це салют на честь добрих татусів. Сьогодні на Майдані буде салют із 3000 повітряних пульок на честь татусів, і ми всі будемо вітати свого тата таким привітанням. Я люблю свого тата. Початок нашого заходу, святкового концерту, почнеться з 12 години і до 17 години. Тобто долучитися можна в будь-який час. У нас є вікове обмеження 0+. Тому всі почули, у нас є вікове обмеження 0+. Тому ми всіх від нуля і плюс чекаємо сьогодні на нашому святі.
Ну що ж, дякуємо вам за такий прекрасний анонс. Сподіваємося, що багато батьків зі своїми малюками завітає до вас. Я ж нагадаю, що на прямому зв'язку з нами була наша журналістка Івана Слободянюк, котра розповіла про те, де сьогодні проходитиме свято на честь Дня татусів. Ось такими цікавими інформативними були перші 30 хвилин нашого ранку по-київськи. Наразі у нас невеличка перерва, а опісля ми розповімо про таке. Покажемо папугу найвідданішого прихильника Лучано Павароті і покажемо, як він навчився співати карузо. Звісно, не залишимо вас і без порад на день сьогоднішній, тільки найкращі та найпозитивніші у нашому гороскопі. Ближче до 9-ї нашу студію перетворимо на справжню майстерню і будемо опановувати техніку декупаж. У цьому нам допоможе майстер-декоратор Олена Болтіна. Також на наших глядачів чекає сюрприз, адже ми розіграємо одну із неймовірно красивих робіт майстрині. Що для цього потрібно, розкажемо після невеличкої паузи, тому не перемикайте. Дякуємо, що дочекалися. Нагадую, це «Ранок по-київськи» на каналі Європейської столиці. І сьогодні у нас прекрасна сонячна неділя, 18 вересня. Настя, ось скажи, чому за рік ти встигла навчити свого котика? Я? Ну, можливо, він якісь трюки робить. Можливо. Так, він робить трюки. Він які? Робить трюки. Він стрибає в висоту дуже високо. І якби була олімпіада для котів, він би точно забрав собі всі золоті медалі. Ось саме в стрибках висоту. Ну, це знаєш, оце котячий бубка. Ага, боже. Ну, це теж така не дуже дивина, адже папуга один, побачивши відеозапис Лучано Павароті з композицією «Карузо», вирішив повторити його арію. Ось можемо зараз послухати. Давай. Ну, непогано досить. Як для папуги, я скажу тобі, цілком прийнятно. Тим паче, що пташку ніхто не змушував і спеціально не вчив. Усе з доброї волі. Що ж, сподіваємося, нам вдалося поліпшити вам настрій та збадьорити. Далі ж у нас порція свіжої новин. Двох українців, Володимира Жемчугова та Юрія Супруна, звільнено з полону терористів, повідомив президент Петро Порошенко. І наголосив, що їм буде надано необхідну медичну допомогу. Глава держави також запевнив, що українська влада продовжить боротьбу за звільнення усіх українців. Зауважимо, 45-річний Жемчугов був затриманий бойовиками в листопаді 2015 року. До арешту він випадково підірвався на розтяжці. Вибухом йому травмувало очі та відірвало руки. Юрія Супруна, колишнього полковника Служби безпеки, сепаратисти з угрупування ДНР затримали 8 квітня цього року. На час перебування в окупованому Донецьку він працював представником місії ООН. Ну і переходимо до новин столичних. Отже, реконструкція київського велотреку перебуває на фінальній стадії. Вже завершується облаштування автоматичного паркувального комплексу. Про це повідомив директор департаменту транспортної інфраструктури КМДА Сергій Майзель. За його словами, у процесі будівельних робіт використовуються найсучасніші матеріали і техніка. Масштабне оновлення велотреку відбувається за ініціативи київського міського голови Віталія Кличка для популяризації велоруху у столиці, нагадали в прес-службі КМДА. У Києві в Сарецькому парку встановлять енергозберігаючі світильники. Під час реконструкції буде демонтовано залізобетонні опори, освітлення із застарілими приладами разом із електромережею живлення. Натомість змонтують нові мережі зовнішнього освітлення з енергозберігаючими світильниками уздовж існуючих і новооблаштованих алей. Враховуючи, що територія Сарецького парку належить до об'єктів природно-заповідного фонду, реконструкція триватиме відповідно до вимог природоохоронного законодавства, наголосили прес-служби КМДА. Сьогодні у центрі Києва відзначатимуть Всенародний день батька, присвячений чоловікам, які самостійно виховують дітей. У програмі свята – конкурси з перетягування авто, силові змагання, сімейні конкурси і розваги та шоу-програма. О 15-й відбудеться масштабний флешмоб із кольорових кульок. Сьогодні у столиці через реконструкцію проспекту Перемоги передбачаються зміни роботи наземного транспорту. Як повідомили у прес-службі КМДА, тимчасово змінюються маршрути тролейбусів номер 5, 8, 9, 17. Докладну інформацію щодо розкладу руху тролейбусів можна знайти на сайті «Київпастрансу».
Також сьогодні ввечері у Києві очікуються зміни роботи трьох станцій метрополітену через проведення на стадіоні Олімпійський футбольного матчу. Відтак, після закінчення гри можливе обмеження на вхід для пасажирів станцій Палац спорту, Олімпійська та Площа Льва Толстого, інформує прес-служба столичної підземки. Ранок по-київськи триває, ми завжди тримаємо руку на пульсі найважливіших подій, які відбуваються в нашій країні. Відтак, щоранку намагаємося першими повідомити про те, як минула ніч на сході нашої держави. Таку можливість маємо і зараз, адже з нами на прямому зв'язку зі студією речник штабу АТО Іван Арєф'єв. Пане Іване, доброго ранку, раді вас вітати. Доброго ранку. Розкажіть, будь ласка, як минула ця ніч на сході нашої держави, де бойовики робили обстріли, власне, яку зброю застосовували? До півночі, станом на 8.30 ранку, російські окупаційні війська 5 разів відкривали вогонь по позиціям українських захисників. Так, на Донецькому разу 3 рази, по Авдіївці в основному застосовували гранатомети, стрілецьку зброю і кулемети. І 2 рази на Маріупольському напрямку по Мар'їнці і Павлопілю. Тож також стрілецька зброя і кулемети. За минулу добу російські окупаційні війська 26 разів відкривали вогонь по позиціям українських захисників, але, незважаючи на провокації, Збройні сили України неухильно дотримуються Мінських угод. Так, зокрема, на Донецькому напрямку було зафіксовано 12 порушень режиму тиші, а на Маріупольському зафіксовано 14 порушень режиму тиші. Обстріли з боку противника були із мінометів 120-го калібру, гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї в районі Авдіївки. А по Верхньотарецькому, Нижньолозовому та Новгородському бойовики стріляли з гранатометів та стрілецької зброї. Окрім того, ворог по Нижньолозовому застосував міномет 82-го калібру. Також ворог відкривав вогонь з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї в районі Талаківки, Павлополя, Мар'їнки та Широкінова. Також бойовики відкривали вогонь з БМП по позиціях Збройних сил України в районі Талаківки. В зоні проведення антитерористичної операції за добу, що минула, було зафіксовано проліт 6 безпілотних літальних апаратів. От така обстановка на даний час. Якщо говорити про безпосередні бойові зіткнення, чи відбувалися вони і наскільки активно нині працюють диверсійно-розвідувальні групи? Ні, такої інформації і немає, але я вам хочу сказати, що дійсно диверсійна розвідувальні групи противник застосовує. Але бойових зіткнень сьогодні і на протязі доби не було. Ну що ж, дякуємо вам, що знайшли час з нами поспілкуватися. Я ж нагадаю, що про ситуацію на сході країни нам розповів речник штабу АТО Іван Арєф'єв. Спостережливі, розумні та дотепні мають здібності до конструкторської та інженерної роботи, підприємництва та організації виробництва. Ось такі вони діви, народжені 18 вересня. Зазвичай ці люди щасливі в грошових справах і завдяки своїм оригінальним ідеям можуть домогтися фінансового благополуччя на будь-якому обраному терені. Особи, котрі з'явилися на світ 18 вересня, елегантні і дуже старанні. Вирізняються глибиною натури, але часом бувають занадто закриті і відлюдькуваті. Внутрішній світ таких дім належить тільки їм, і вони рідко кого туди впускають. А ще вони ніколи не повертаються до минулого, і завершені справи для них перестають існувати. На них можна покластися, щоправда, поки міцний ваш союз. Адже вони в будь-який момент можуть припинити дружбу або любовні стосунки. Серед відомих особистостей, народжених цього дня, шведська актриса Грета Гарбо, українська художниця-шістдесятниця і відомий діяч правозахисного руху 1960-х років Алла Горська, українська легкоатлетка, бронзовий призер Олімпійських ігор Олена Говорова. Отже, про те, що пророкують зорі нинішнім іменинникам, і не лише їм, розкажемо за мить у нашому позитивному та, звісно, достовірному гороскопі. Овни, цього дня вам варто облишити всі турботи і зайнятися улюбленим хобі, до якого не доходили руки раніше. Ви заслуговуєте на час, присвячений особисто собі. Тільці, сьогодні зірки не рекомендують розпорошувати вашу увагу на декілька питань. Зосередьтеся на одній, найголовнішій справі. Близнюки, нині небесні світила радять вам приділити увагу своєму здоров'ю. Уникайте важких фізичних навантажень. Стежте за своїм меню. Раціон має бути збалансованим.
Раки, сьогодні у своїх висновках не варто спиратися на досвід минулого. Дійте відповідно до змін обставин. А ще уникайте конфліктів, бо це може призвести до неприємних наслідків. Леви, ви піднялися на новий щабель розвитку. Не збавляйте обертів, рухайтеся вперед впевнено, і слава не змусить на себе довго чекати. Визнання принесе ще й нові статки. Діви, цього дня ви відчуватимете неймовірний сплеск енергії. Спрямуйте її в потрібне русло і зможете звернути гори. Терези, нині зірки радять не встрявати в жодні суперечки з оточуючими. У вас не вийде наполягати на своєму. Крім того, не зайве дослухатися до думки інших. Скорпіони, вдалий день для того, аби впорядкувати свої думки. Побудьте на самоті, підбийте підсумки пройденого етапу, продумайте наступні кроки. Стрільці, сьогодні на вас може чекати дуже важливе знайомство, тож не зайвим буде подбати про свою зовнішність самісінького ранку. Козероги, цей день варто провести у єднанні з природою. Рушайте до лісу або озера. Якщо не маєте змоги цього зробити, то прогулянка парком буде чудовою альтернативою. Водолії, ваша харизма, розум та вишуканість сьогодні вражатимуть усіх довкола, тож ви по праву знаходитиметесь у центрі уваги. Однак не впадайте в погорду. Риби, сьогодні чудовий день для самовдосконалення. Запишіться на курси або почитайте книги, котрі підвищать ваш рівень кваліфікації. Це французьке слово «декупаж». У перекладі з мови галів воно означає «вирізати з паперу». В українській же стійко асоціюється з красою, адже будь-який предмет, задекорований в такій техніці, відразу перетворюється на витвір мистецтва. З'явився декупаж в Європі, а саме у Німеччині. Там з його допомогою декорували меблі. Щоправда, у нашій студії ми будемо декорувати не лише меблі, а що саме про це дізнаємося вже за мить від Олени Болтіної, майстра декоратора. Доброго ранку, пані. Доброго утра. Доброго ранку. Дякуємо, що завітали в нашу студію з такою красою. Ось ви зайшли, вже хочеться все розглядати. Але давайте скажемо нашим телеглядачам, що ви прийшли не з порожніми руками, а з подарунком. Влада, демонструй. Отже, ось такий ослінчик отримує той, хто вигадає найкращу назву для цього такого невеличкого мистецького шедевру. Ось уважно подивіться на екран, що там зображено. Свої варіанти назви озвучуйте нам. Для цього попередньо телефонуйте на номер, він незмінний 223-09-71. І врешті пані Олена вибере найкращу назву, на її думку, та яка їй найбільше сподобається. Телефонуйте 223-09-71. Ми чекаємо на ваші дзвінки. Пані Олена, власне, ось речі прикрашені в техніці декупаж, ну, дуже красиво виглядають, і ось банальну якусь звичайну річ можна перетворити на витвір мистецтва. Наскільки складною вважається ось ця техніка, і наскільки складно навчитися опанувати її? На самом деле, это очень легко и просто сделать для тех людей, кто не умеет рисовать. Вот, можно как раз изучить технику декупаж. То есть здесь особых навыков не нужно. На самом деле, главное набить руку. То есть научиться каким-то простым элементарным приемам. Вот, и я думаю, что может быть даже с первого раза не получится, но со второго, с третьего раза обязательно. Діти можуть почати? Конечно, конечно. У нас ще все в зависимости от ребенка, ну, как правило, уже в 3-4 годика уже народ може как бы брати і декорировать, і тим більше, що ми, в принципі, і починали даже проводити мастер-класи именно для діток. І повірте, той предмет, который они задекорировали, это был их любимым предметом. То есть, как бы, если мы даже проводили мастер-классы по декупажу табуреточек, вот, и из всех табуреточек, поверьте, это была самая любимая табуретка в доме. Ось такий ослінчик теж може стати вашим. Не забувайте телефонувати 223-09-71 і давати власну назву ось такому невеличкому прекрасному мистецькому шедевру. І вже так. Давайте будемо тоді і розповідати, і на практиці показувати. Взагалі, декупаж наскільки нині популярний в Україні? І чи можна сказати, ну, ось коли був, нині є пік, чи буде пік популярності? Ви знаєте, він на самом деле набирає обороти з кожним днем. Для тих людей, які люблять створювати щось своє, для тих людей, які люблять робити оригінальні подарки, від на самом деле изначально вот, почали займатися декупажем тоді, коли прийде на день рождения, ми умудрились подарить одну и ту же куклу ребенку. То есть при всем разнообразии выбора. И вот это на самом деле какой-то был такой немножко осадок, потому что как бы вроде
вроде выбор большой, но вот захотела что-нибудь индивидуально. Вот с тех пор начали заниматься декупажем, причем начали заниматься декупажем именно табуреточек, то, чего не было на тот момент. А потом уже начал расширяться ассортимент, и уже у нас появился бихоть, разносики, салфетницы, десертницы. Что сегодня столики. Будем робити? Давайте смотрите, розповідайте. Я предлагаю сделать такой небольшой предмет, у нас не так много времени, например, замечательную вазочку. Это стеклянная вазочка, в качестве примера даже мы уже принесли готовий варіант. Mm-hmm. Що нам необхідно зробити? Так, що нам необхідно, да. Але давайте про це за секунду, тому що маємо телефонний дзвінок. Доброго ранку, ви в ефірі, отже, ваш варіант назви для такого чудового ослінчика. Доброго ранку, я б назвала цю картину «Симфонія моря». Ага, цікаво дуже, дякуємо вам. Отже, «Симфонія моря». Це перший варіант, да. Телефонуйте, давайте свої варіанти, власні назви такому прекрасному ослінчику, дуже модному, дуже гарному, 223-09-71. Так, що нам потрібно для того, аби прикрасити щось в техніці декупажа? Я бачу, є фенсли. Да, є у нас клей для декупажа, дуже багато використовують на самом деле розбавлений клей ПВО, да, але ми використовуємося на самом деле спеціалізованою вже декора. То есть, и мы взяли за основу стеклянную обыкновенную вазочку, единственное, в целях экономии времени, мы ее загрунтовали самой обыкновенной белой краской, которую вы можете купить в любом строительном магазине. То есть она высыхает, грунтуете. Как правило, это грунтуется несколько слоев, 2-3 слоя, для того, чтобы не было, не просвечивалась основа. У нас есть телефонный звоночек, сейчас послушаем. Доброго ранку, вы в прямом эфире, будь ласка, слушаем вашу відповідь, ваш вариант. Как назвать ось цей малюнок? Доброе утро. Так, вітаємо, будь ласка. Панорама. Угу. Панорама. У нас вже є два варіанти відповіді. Дякуємо вам. Симфонія моря, панорама. І ми чекаємо на наступні варіанти. Пані Олена вибере найкращий, той, який їй найбільше до вподоби. 223-09-71. Ну що ж, починаємо. Загрунтували. Далі. Да, загрунтували. Потім, на самом деле, ми вибираємо салфеточку, готуємо різні варіанти. Ну, от я в качестві приміру вибрала таку салфетку. От вона дуже така ніжна, сині, голубі рози. Це звичайна серветка. Сама обыкновенна салфетка, да, саме главное найти нужный дизайн, красивый дизайн, который вам больше всего нравится. Для того, чтобы не было у нас складочек на вазочке, мы обязательно должны оборвать все края. То есть не порезать, не ножничками, вот, а аккуратно берем, надрываем вот такие элементы. Вот. Если вы только начали этим заниматься, то лучше всего разрывать на самые-самые маленькие кусочки, для того, чтобы набить немножко руку. А потом вот. Складывается на мов пазлик? Оно уже да, а дальше вы уже просто придумываете какой-то свой дизайн, вот, и уже сами расставляете. Понятно, что сделать... абсолютно из-за того, что это ручная работа, если даже захотите повторить свою работу, вы никогда не сможете повторить один в один. То есть как бы все зависит от вашего настроения, как вы близко, не близко располагаете элементы. А любая салфеточка, она состоит из трех слоев. И мы трехшаровая, берем, да. И мы берем, снимаем один слой, второй слой, и вот остается совсем-совсем тоненький. Пока вы будете снимать из наступных элементов, мы имеем еще один телефонный звонок. Доброго ранку. Отже, каким будет ваш вариант назвы для такого ослінчика с такой гарною панорамою, вірніше панорама, це вже попередній варіант нашого додзвонювача. Доброго ранку. Цей варіант придумали мої діти. Або «Мрія капітана», або ще коротше «Капітанка». «Мрія капітана», дякуємо. «Симфонія моря», «Панорама», «Мрія капітана». Чекаємо на наступні ваші варіанти. 223-09-71. Я попрошу, мабуть, нашого режисера нехай ближче покаже ослінчик, аби можна було роздивитися гарно і дати ще варіанти, які пані Олена вибере. Вибере, звісно, найкращий. Так. Далее. Вот, мы уже подготовили достаточно большое количество элементов, то есть 4 элемента. Вот снимаем с последнего элемента нижний слой салфеточки. Открываем наш декупажный клей. Берем кисточку и прикладываем вот так к элементу. То есть из-за того, что вот у нас есть четкая грань, вот мы накладываем, расправляем руками. Берем клей. Клея должно быть ни много и ни мало, буквально чуть-чуть. Если будет много клея, то салфеточка просто может разорваться. А теперь вот такими движениями от центра, потому что салфетка имеет специфику немножко тянуться. Вы разглаживаете вот так, немножко чуть-чуть придавливая кисточку. Сейчас скажу так, чтобы было видно. Ну, поки вы зараз працюете, послухаем еще.
дозвонювача. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго ранку. Ви в прямому ефірі. Будь ласка, ваш варіант. Я пропоную назву для цього слінчика «Блакитна мрія». Угу. Добре, дякуємо вам. Дякуємо. Скільки ми варіантів маємо? Варіант? «Блакитна мрія», «Симфонія моря», «Мрія капітана», «Панорама» і «Симфонія моря». Так, ваш варіант. Ми хочемо почути іще один варіант. 223-09-71. Телефонуйте, пані Олена, вибере найкраще. Цей неймовірний прекрасний ослінчик стане вашим. Ми продовжуємо роботу. А що опісля? У нас залишається не так багато часу. Давайте вже на тому прикладі, що у нас є. Давайте. Вот, смотрите, то есть вот мы наклеили один элементик, недалеко от него мы выбираем, ну вот... Але не в стык, я бачу, вы... Нет, на самом деле как бы нет, потому что как бы здесь все в зависимости от вашего дизайна, как вы придумали, обыграли. То есть как бы вот мне хочется сделать какое-то расстояние, чтобы оно не было вплотную, а не прилегало на вазочку, но это на самом деле на усмотрение каждого человека. То, у нас есть, знову ж таки, дзвіночок. Це, напевно, буде вже останній, тому що залишається менше 2 хвилин. Отже, доброго ранку, ви в прямому ефірі, будь ласка, ми вас слухаємо. Добрий ранок, я пропоную назву картини «Море-море, невідомий». Ага, цікаво. Я так розумію, слова із пісні. Як рядок із пісні, так. Отже, пані Олено, давайте, треба обирати варіант, я думаю, визначати переможця, тому що дійсно часу залишається зовсім мало до новин. Ми вам нагадаємо згодом, так, «Симфонія моря». Так. «Панорама». «Мрія капітана». «Блакитна мрія» і ось «Море-море» останні. Що вам найбільше до вподоби? Мені чомусь подобалось більше всього «Мечта капітана». Те, що діти придумали на нашій дозвонювачі. Так, насправді, як-то воно настільки якесь тепле, і дійсно, як би... А чому може мечтати ще капітан? Отже, наші шановні телеглядачі, ті, які дали назву «Мрія капітана», будь ласка, зателефонуйте ще раз за цим номером, з вами обов'язково зв'яжеться наш редактор і розповість про те, як же можна забрати ваш приз. Ну що ж, а вам дякуємо за те, що завітали до нас у студію не з порожніми руками, безпосередньо показали певні, так би мовити, вже ази. Отже, хто хоче починати, бачите, це дуже просто і дуже красиво, насправді. Я ж нагадаю, що з майстриною декоратором Оленою Болдіною говорили про таку техніку, як декупаж, а також побачили, як її примінити на практиці. Ну і тим часом на нашому студійному годиннику рівно 9:00, а це означає, що добіркою свіжої інформації готова поділитися Юлія Боднар, тож далі слово саме їй, СТН за мить. Доброго ранку, маю добірку свіжої та актуальної інформації і охоче поділюся із вами. Спершу про події на фронті. Збройні провокації на сході країни не припиняються. Протягом минулої доби терористи майже 30 разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. Зокрема, на Донецькому напрямку зафіксовано 12 порушень режиму тиші. Обстріли з боку противника із мінометів 120-го калібру, гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї відбулися в районі Авдіївки. А по Верхньоторецькому та Новгородському бойовики стріляли із гранатометів та стрілецької зброї. Окрім того, ворог застосовував міномет 82-го калібру та зенітну установку. Але, незважаючи на провокації, Збройні сили України неухильно дотримуються Мінських угод, наголошують у штабі АТО. На Маріупольському напрямку зафіксовано 14 порушень режиму тиші. Ворог відкривав вогонь гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї в районі Талаківки, Павлополя, Мар'їнки та Широкіного. Також бойовики відкривали вогонь з БМП по позиціях Збройних сил України в районі Талаківки. В зоні проведення антитерористичної операції за добу, що минула, було зафіксовано проліт 6 безпілотних літальних апаратів. Зафіксовано чергові факти постачання боєприпасів із території Російської Федерації. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міноборони України. Зокрема, до Дебальцевого перекинуто 70 тонн боєприпасів до реактивних систем залпового вогню та 150 тонн для самохідних артилерійських установок. Українська сторона надала інформацію представникам спеціальної моніторингової місії ОБСЄ про наявність танків, мінометів, артилерійських систем калібром понад 100 мм, самохідних артилерійських установок та градів у районах Горлівки, Макіївки, Донецька та Ясинуватої.
Кількість смертей під час надзвичайних ситуацій зменшилася на 20%. Все завдяки самовідданій роботі рятувальників, які напередодні відзначали своє професійне свято. Президент Петро Порошенко привітав надзвичайників та вручив державні нагороди 10 рятівникам, які відзначилися в ході рятувальних операцій. Отримали надзвичайники і омріяні сертифікати та ключі від квартир. Глава держави прирівняв їх роботу до роботи військових, які виконують завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Крім того, він особливо відзначив роботу і заслуги рятувальників, які з перших днів АТО також брали в ній участь. За словами глави держави, з початку проведення антитерористичної операції на сході України загинули 18 рятувальників. Поваги заслуговує самовіддана праця ваших колег на Донбасі, де вони облаштовують оборонні рубежі разом з саперними підрозділами Збройних сил України. Розміновують територію, рятуючи людей від смерті, що причаїлося, надають допомогу пораненим, евакуюють мирне населення з зони бойових дій. І в 2014 році, одразу ж після звільнення Слов'янську, поруч з військовими саперами були саме ви. Хода проти насильства над жінками відбулася у столиці. Близько 40 людей прийшли хрещатиком із транспарантами і гаслом «Геть насильство з вулиці і хати». Організатори наголошують, проблему насильства замовчують, вважаючи особистою справою жінки. А прояви визначають як одиничні випадки. Тому акція організована на підтримку жінок, які зазнали насилля в сім'ї чи зґвалтування. Мы выходим против насилия над женщинами, сексуального и психологического, которое происходит в обществе. Мы требуем, чтобы государство ужесточило меры наказания для насильников, для тех, кто насилует женщин, принуждает их к сексу, что нужно создавать кризисные центры для тех людей, которые подверглись насилию, для того, чтобы женщины с маленькими детьми имели возможность уйти от насильника, имели возможность социализироваться в обществе и пережить эту травму, которую они получили. Вакцини БЦЖ вистачить на всіх. Її у столичних пологових будинках і дитячих поліклініках на 20% більше, аніж потрібно. Це дозволить зробити резерв на початок наступного року. У медзакладах уже розпочали робити протитуберкульозні щеплення малюкам. У департаменті охорони здоров'я закликають батьків не створювати черг і відвідувати медзаклади за особистим календарем щеплень. Довгоочікувана вакцина БЦЖ для профілактики туберкульозу є в достатній кількості. Я кажу про свій Дарницький район у Дарницькому районі, наскільки я володію інформацією, всіх закладах, центрах первинної допомоги міста Києва. Всі, хто нуждається в даній прививці, всі її отримують. Я думаю, в течение там неділі-двох все буде залежати того, від удобства для пацієнта в першу чергу. Місто активно працює над тим, щоб запровадити у столиці нові швидкісні маршрути електротранспорту, які мають об'єднати правий і лівий береги Дніпра. Зокрема, планують створити маршрут метробусу з Троєщини до Севастопольської площі із відгалуженням до Національного авіаційного університету. За підрахунками міської адміністрації, ним користуватиметься близько 140 тисяч пасажирів. Також у планах проєктування та будівництво дворежимної рейкової системи «Трамтрейн». Великий проєкт «Трамтрейну» – це двохсистемного трамваю, який має також з'єднати лівий берег з правим, з Троєщин до Каравайх дач, пройшовши по всьому лівому берегу. Це ті проекти, які є сьогодні для нас пріоритетними, і будемо на них спиратися. Бесарабка без авто. Проект втілили у рамках Європейського тижня мобільності. Замість машин на Бесарабському проїзді цими вихідними велоактивності, майстер-класи для дітлахів, а також обговорення розвитку міста. Асоціація велосипедистів Києва, які є співкоординаторами акції, проводять велошколу. Пішоходам новий громадський простір подобається. Лавки, побільше зелені та з'їзди з тротуарів на дорогу. Люди вже радять, чим можна наповнити нову пішохідну зону. Активісти сподіваються, що міська влада підтримає їх і перекриття цієї ділянки стане традиційним для вихідних. Гуляти, звичайно, дуже класно. Класно переходити дорогу, що є такий момент, але... Якщо тут облагородити, то так буде цікаво гуляти, а так тут поки що бажаю кращого.
Бессарабський проїзд, він не виконує значної функції в транспортній системі. Є аналогічний проїзд через вулицю Скоропадського. І на сьогодні, власне, Бессарабська площа є однією з найбільш проблемних як в контексті заторів, так і в контексті екологічної ситуації. Загальносвітовий досвід боротьби з такими ситуаціями – це є влаштування якраз пішохідних зон. У Сирецькому парку на вулиці Тимофія Шамрила реконструюють мережі зовнішнього освітлення і встановлюють енергозбережні світильники. Про це повідомляють УКМДА. Під час робіт демонтують залізобетонні опори із застарілими світловими приладами разом із електромережею живлення. На їх місці, а також уздовж новооблаштованих алей, змонтують мережі зовнішнього освітлення зі світлодіодними лампами. У Києві стартував 7-й чемпіонат світу з багатоборства тілоохоронців. Участь у змаганнях беруть 19 команд із 7 країн світу. Аби потрапити на конкурс, команди пройшли відбір на Батьківщині, тому до столиці України вже з'їхалися найсильніші. Нашу країну представляють кілька команд, зокрема і жіночі. Учасники демонструватимуть тактику та прийоми захисту під час пішого супроводу VIP-персон, прийоми рукопашного бою, вміння влучно стріляти, долати смугу перешкод на автомобілі. І не лише. Чемпіонат триватиме 4 дні до 21 вересня. Тоді визначать переможця. Нагадаю, під час минулого чемпіонату світу кращою стала команда бодігардів із України. Професія тілоохоронця утаємничена. І коли ми почали 19 років назад виходити так у люди, як кажуть, да? Кажуть, то ви що, ви ж секрети розкажете, всі таємниці покажете. А ми кажемо, ми покажемо, скільки таємниць, щоб налякати отого терориста, щоб він і близько не підходив. А в нас ще багато є таємниць в своїй професії. Гогольфест стартував. До уваги відвідувачів усі напрямки мистецтва. Зокрема, продемонструють зо 20 театральних вистав на кількох сценах. Глядачам презентували масштабну програму скульптур та картин. Їх розмістили і у павільйонах, і уздовж алей. Також у рамках фестивалю працює наймасштабніший в Україні кураж-базар. Це ярмарок, де можна продати старий одяг. До речі, організатори цьогорічного форуму намагалися відшукати незвичні локації для проведення вистав та концертів. Відтак, музична програма відбуватиметься під землею. Відвідати Гогольфест можна до 25 вересня. У нас удивительна хореографічна програма. Взагалі, там і іспанські хореографи, і ізраїльські, і швейцарські. Тобто є що подивитися. Удивительна історія з нової академічної музики. Тому що сам по собі, ну, і програма дуже вкусна, ну, і локація, тому що це буде відбуватися в бункері. Дуже цікаво, гарна музика, цікава вистава. Несподівано. Несподівано. Як завжди. Як завжди. Довольно таке креативне, я би сказала. Є на що подивитися. Я не жалію, що прийшла. Всім рекомендую обов'язково. У мене це все. З новин бажатиму вам гарного недільного вихідного, чудового настрою і прощатимусь на тиждень. Далі цікавим та корисним ділитимуться Влада Настя. Що ж, Юлічко, дякуємо тобі за свіжу порцію новин. Дійсно, прощаємося на тиждень. Побачимося з тобою в цій студії вже в понеділок, 26 вересня, рівно о 7. Бажаємо тобі гарного настрою, сонячних вихідних, сонячного вихідного тижня, аби ти встигла зробити все, що запланувала, і, звісно, завжди. Завжди була в гарному гуморі. Дякую, звісно, навзаєм. Я також чекатиму на нашу зустріч з нетерпінням. Вам цікавих занять на вихідному тижні. Ну і побачимось у понеділок. До зустрічі. А в нас із настрою залишається до завершення ефіру не так вже й багато часу, тому вашу увагу закцентуємо на найцікавіших темах. Відтак, уже за лічені хвилини Іванка Слободянюк розповість, як іде сьогодні приміряти на себе фах рятувальника. Більше подробиць під час її прямого включення. Ну а потім у студії будемо опановувати, ну, дуже незвичайний та екзотичний музичний інструмент – діджеріду. Покаже і розкаже про неї нам музикант Дмитро Матюхін. Ми впевнені, що буде неймовірно цікаво, тому перемикати не радимо в жодному разі. Напередодні ми відзначали День рятувальника – професійне свято тих, хто повсякчас стоїть на сторожі нашого спокою та безпеки. Відтак, Іванка Слободянюк у своєму сюжеті розповідала про їхні нелегкі трудові будні. Сьогодні ж Іванка вирішила піти ще далі, а відтак зайнятися популяризацією цієї професії про сімейні
сімейний день надзвичайних ситуацій, а також про те, як стати його учасником, вона розкаже вже за мить, вона з нами на прямому зв'язку. Іванко, доброго ранку, раді тебе вітати. Отже, розповідай, сімейний день надзвичайних ситуацій, що запропонують відвідувачам? Іванко, ми вже тебе бачимо і хотіли почути. Я сподіваюся, що станеться це буквально за кілька хвилин. До речі, Влада, хотіла в тебе запитати, а ось у школі були подібні тренінги? Були, пам'ятаю, що власне були надзвичайні ситуації, ну, умовні, і там відбувалися певні уроки. І, до речі, всі їх дуже чекали, тому що це була можливість не піти на уроки. Але ось зараз я розумію, що це, ну, насправді потрібно, тому що будь-що може статися. І, власне, коли діти знають, як рухатися, до кого звертатися, яким чином виходити, ну, це дуже важливо. Ну, гадаю, про те, який же він складний фахрятувальник, Іванка Слободянюк нам розповідала вже в сюжеті, про те, як приміряти його на себе, розкаже за кілька хвилин, а ми будемо рухатися далі. Що ж, дійсно, ранок по-київськи триває. Сьогодні вже підіймали тему котів-котиків. Ти запитав у мене, чого вміє робити такого незвичайного мій пухнас. Так, а я в тебе запитаю, як ти гадаєш, ось що означає бути модним, класним, покотячим? Ого, ну не знаю, це напевно, треба бути фахівцем котячої моди, щоб відповісти на це запитання. Модним, класним, по-котячому, ну, це визнання в якомусь там середовищі серед котів, коли там, скажімо, якщо котик з міста приїжджає до села, і ось там, напевно, його оцінюють, ох, яка в нього шерсть, чи ще щось, я не знаю, це досить дивне запитання. Це точно знають Емілі та Ніклас зі Швеції, адже вони господарі кішки на прізвисько Аврора, яку в мережі називають законодавець і моди для пухнастиків. Королівська корона, вишуканий віночок та обруч із коштовними каменями. У таких прикрасах кішечка малюється перед фотокамерами. Аврора, яку ще називають сплячою красунею, повсякчас приймає компліменти. Її довга блискуча шерсть та сині очі заслуговують на захват вищого гатунку. У цьому переконані власники тварини. Спосіб життя Аврори доволі королівський. Вона спить, їсть та милує усіх навколо. Владе, але окрім самолюбування, котам властива ще одна риса. Точніше кажучи, здібність. Вони вміють лікувати. І на власному досвіді в цьому переконалася наша Іванка Слободянюк. Будь-якій людині в нас час стресів і нескінченної роботи не вистачає тепла, затишку і спокою. Саме домашні тварини є джерелами умиротворення для людини. Замість таблеток – любов котика. Я просто на нього смотрю і мені приємно. Тобто просто як-то вот зло або щось. Просто посмотрел і радуєшся. Коти завжди чекають вас вдома і вже відчувають, у якому настрої ви повернетеся. Це вірні друзі, які завжди готові прийти на допомогу тим, хто подарує їм свою любов. Коли він проявляє свої емоції, тобто коли він починає нявчати, ластитися, тертися, ну, то він дійсно заспокоює, особливо, коли його погладити. Коти здатні змінювати ваше ставлення до речей та світу. Та й загалом домашні улюбленці переймають характер своїх господарів. Тому давайте їм гарний приклад. Завжди ж немножко похожий. Я сам себе чувствую немножко, чуть-чуть котом. Вважається, що у котів сильна енергетика, а відповідно і потенціал до лікування. Саме підвищена чутливість дозволяє їм виявляти хворе місце у людини та впливати на нього. У мене кошка, її звуть Тучка, вона взагалі може пролежати зі мною сутки, якщо я заболела. Вона не встає взагалі з мене, ні поїсти, ні куди-то не відійти. Вона може лежати сутки, і от вона мене лечить цим мурчанням. Коти завжди дбають про тих, кого люблять. Отож, заведіть собі домашнього улюбленця, подаруйте йому свою любов, і він відповість вам взаємністю. Отже, як ми вже розповідали, наша Іванка Слободянюк продовжує досліджувати професію рятувальника. Як на себе сьогодні кожен може приміряти цей фах і дізнатися більше про нелегкі трудові будні, ми дізнаємося просто зараз. Іванко, привіт! Отже, розповідай. Іванко? Доброго ранку, студію, доброго ранку, любі глядачі. Я зараз знаходжуся на вулиці Маршала Ломоносського, 6. Саме тут відбуватися сімейний день надзвичайних ситуацій. Не всі бажаючі зможуть прийти і побачити, яка вона тяжка робота пожежника, та навіть випробувати її на собі. А вже більш детальніше про свято, яке буде сьогодні відбуватися,
надзвичайно яскраве свято, яке розпочнеться об 11:00 і буде тривати до 16:00 години. Це свято організовано спільно з Державною службою України з надзвичайних ситуацій та німецьким товариством міжнародного співробітництва ДІС. Це свято надзвичайно яскраве, цікаве як для дорослих, так і для дітей. Діти на вході до Державної 25-ї пожежної частини отримують паспорти, в яких вони поставлять свої відмітки. Прошу на то, хто є, які вони... Ну що ж, запрошуємо всіх на маршала Малиновського 6. Приходьте з своїми малюками і, власне, самі зможете подивитися, як воно бути рятувальником. Я нагадаю, що на прямому зв'язку була наша журналістка Іванка Слободянюк з інформацією про сімейний день надзвичайних ситуацій, який нині пройде у пожежній частині номер 25, що на Оболоні. Ну, а перемикати в жодному разі не радимо, адже вже зовсім скоро до нашої студії завітає Дмитро Матюхін і розповість, що ж це таке за інструмент діджеріду. Чи можна його назвати, ну, скажімо, австралійською тримбітою? Що за унікальність, як він виглядає, як він звучить уже незабаром, за лічені хвилини, ми продовжимо. Залишайтеся з нами. Повертаємося у студію «Ранку по-київськи». Дякуємо, що не перемикаєте. Отже, діджеріду – один із найстаріших духових інструментів у світі. Його історія пов'язана з міфологією австралійських аборигенів. А сам інструмент символізує собою образ райдужної змії. Унікальність діджеріду полягає в тому, що зазвичай він звучить на одній ноті. При цьому інструмент має дуже великий діапазон тембру. Зрівнятися з ним може тільки людський голос, варган і почасти орган. А ось більше про особливості діджеріду нам розповість музикант Дмитро Матюхін вже в нашій студії. Пане Дмитре, доброго ранку! Доброго ранку! Доброго ранку! Дякуємо, що до нас завітали з інструментами. Власне, поки була реклама, зізнаюся, я спробував кілька разів зіграти ось на цьому діджеріду, але виявляється, це не так просто, як це може здаватися на перший погляд. Ніби дуєш собі та й все. Ні. Давайте глядачам одразу продемонструємо, щоб вони почули, як звучить цей інструмент, а далі вже поговоримо більш детальніше про нього. Почула б таке вночі, злякалася б, правда. Ну, я вважаю, що це в поєднанні з певним музичним інструментом взагалі супер, якщо взяти, можливо, сюди дарбуку, взяти сюди ханг, і це буде просто ідеально. Ось ви побачили, як звучить виконання професіонала, а тепер, ну так, для сміху. Просто, що це, ну, дійсно, це не так все і просто, як здається. А ось це людина, яка взяла вперше в руки діджеріду. Приблизно так. Ось і все. Не так просто, я вам, ну, серйозно кажу. Як, в чому полягає принцип гри на самому інструменті цьому? Можна навчитися, і я якраз і займаюся тим, що обучаю грі на інструментах, ділю, іменно ці інструменти зробив я, ділю на заказ. І з кожним годом все більше спрос. И примерно с 2009 года я сам заинтересовался этим инструментом. С чего бы захотелось захопление? Достаточно дивное и незвичайное. Творческие поиски. Хотелось что-то в сторону музыки, себя найти. И, вот... и вы поехали в Австралию, не? Нет.
відкрив інтернет і став искати, що в цьому плані є. Що за матеріал? Що ви зробили? Я делаю з пластика. На самом деле, з любых різних матеріалів, плотного по составу. В Австралії це евкаліпт, естественным образом. Это в первую очередь дерево, да, в Австралии. Термиты прогрызают мягкую сердцевину, получается труба, и там дальше оформляется, делается мундштук. Ну, так было у австралийцев. Они не особо заморачиваются по поводу академической музыки, музыкальности, и для них это вообще в первую очередь трансовый шаманский инструмент, релаксационный, медитативный, и поэтому иногда сравнивают звук диджериду с урчанием кошек, успокаивающий, гармонизирующий, заземляющий. Навчитися можна в зависимости от желания, степени заинтересованности и намерения. За скільки? Есть случаи очень одаренные девочки вундеркинды, одна такая девочка за ночь вот на фестивале сидела, играла, уже всех замучила, все хотели спать, ее просили, упрашивали, давай спать. Она научилась, и вот одна из особенностей, кроме того, что на одной ноте играется, на диджериду используют техника непрерывного или циркулярного дыхания. Ну вот, играешь и непрерывно вдыхаешь, не отрываясь на то, чтобы отдельно сделать вдох. И вот она практически за ночь еще и это научилась. Ну, она играет и на саксофоне, это помогло. Но у австралийцев нет никакого музыкального образования, они с детства это видят, слышат, играют, и отсутствие музыкального образования никак им не мешает. Ну, власне, дивіться, я помітила, що і на одному, і на іншому музичному інструменті є такий знак, таке сонечко. Це, типу, ваш особистий знак? Да. Чи, можливо, так на всіх діджеріду світу? Ну, ні, це мій іменно знак. Буква Д, сонечко розкручене, да. А взагалі сам інструмент, як і продовження радужного змея Юрлангур, одного из Юрлангур называется, один из основных божеств австралийских аборигенов, ну и в то же время как символ земли. И с помощью инструмента аборигены Австралии общаются с богами, передают их сообщения, послания, и они играют не столько музыку, скорее повествуют свои эпосы, сказания о том, как боги заснули, им приснился сон, и таким образом родился наш мир. И вот мы живем во сне богов. Ну, во многом эти легенды сочетаются и перекликаются где-то с другими какими-то мифологиями других народов. А по поводу трембиты, как раз действительно, ну, в шутку можно назвать, что гуцульская трембита, такой родственник, да, это один из самых древнейших духовых инструментов. Самый простой, без клапанов отверстий, а потом постепенно усложнялся, удлинялся, появлялись какие-то там технологические приспособления. Трембита очень близко похожа, отличие только в том, что более тонкий в начале, мундштук отличается, мундштук такой, как на медных духовых, и принцип игры немножко другой. Тут такое идет вибрация, а на трембите уже более протяжный, как на трубах звучание. Ну, схоже очень близко. Що ж, ми дякуємо вам, що завітали сьогодні до нас, що показали, продемонстрували, що ж таке діджеріду. Давайте на сам кінець, у нас зараз буде прощання, і ви б нам трішечки підакомпонували. Я ж хочу нагадати, що нашим гостем був Дмитро Матюхін, котрий розповів про особливості гри на такому екзотичному інструменті, як діджеріду. Давайте. І на такій музичній ноті будемо ставити крапку. Дякуємо, що цей тиждень ви були разом з нами. Вже завтра зустрічайте у цій студії Андрія Рудого та Катерину Соляр. З ними починайте свій тиждень. А ще не забувайте заходити на нашу сторінку у Фейсбук, залишайте свої коментарі та пропозиції, а ми з задоволенням розглянемо ваші пропозиції, власне, і почитаємо відгуки. А закінчувати будемо традиційно цитатою дня сьогодні від японсько-американської художниці Йоко Оно. Якщо ти мрієш про щось один, це всього лише мрія. Якщо ви мрієте про це удвох, це реальність. Thank you.